І так, 5-8. Не звільнена полом мого члена. 5-8. Не звідні. Над полом многочлена. Не звідні над полом многочлена. І так, одразу зауваження. Перше зауваження. Поняття незвідності, так само, як і поняття векторного простору, нерозривно сполене. Тобто, коли ми говоримо про векторний простір, ми обов'язково маємо вказати, над яким полем векторний простір розглядається. Так? Так само і незвідність. Ви обов'язково маєте вказати, над яким полем він буде незвідний. Ну, або більш загальному питанні, над яким кільцем він буде незвідний. Ну, тому що многочлени задаються над кільцем. Це перше. І друге зауваження. Друге зауваження – це те, що поняття незвідності – це аналог простих чисел в кільці цілих чисел. От як прості числа в кільці цілих чисел, так і незвідні многочлени в кільці многочленів над полем. Все понятно? Да. Теорія та сама. Ну, з деякими невеличкими нюансами, які ми зараз і розглянемо. І так, значить, нехай f від x, f від x, многочлен над полем p, степінь якого не менше за одиницю. Так от, многочлен f від x називається незвідний над полем P. Многочлен f від x називається незвідний над полем P. Якщо, ну, записуючи словами, якщо він не розкладається над полем P, вдобуток двох многочленів меншого степеня. Якщо словами записувати, то якщо він не розкладається над полем P, вдобуток многочленів меншого степеня. Якщо він не розкладається над полем P, вдобуток двох многочленів меншого степеня. Ну, якщо записувати символно, то це звучить таким чином. Значить, незвідним, якщо існує розкладок f вдобуток g на h, то звідси обов'язково випливає або степінь g дорівнює нулю, або степінь h дорівнює нулю. Ну дивіться, якщо степінь g дорівнює нулю, а ми розглядаємо над полем, то тоді степінь g буде дорівнювати степені f. Правильно? Якщо, дивіться, f від x називається незвідним, якщо він не розкладається вдобуток двох многочленів меншого степеня. Тобто, іншими словами, якщо він все ж таки розкладається вдобуток двох многочленів, то тоді обов'язково степінь одного з них дорівнює степені f. Чому? Бо у вас, якщо степінь g дорівнює нулю, то тоді степінь h буде дорівнювати степені f. Правильно? Тому що степінь вдобутку дорівнює сумі степенів. Зрозуміло? Хорошо. Тепер приклад. Ну, перший приклад. Усі многочлени першого степеня, вони є незвідними. Тобто многочлени x мінус c – це незвідний многочлен. Де c прибігає в поле P, оце незвідний над P многочлен. Х мінус С буде незвідним. Ну, ваше F від X, хорошо, давайте напишу F від X, дорівнює Х мінус С, де С належить до поля П, незвідне над П многочлена. Чому? Бо многочлен першого степеня ви можете розкласти добуток многочленів лише в такий спосіб. Нульовий на перший. Тому що другових степенів нема. А одиниця представляється лише як 0 плюс 1 або 1 плюс 0.
Правильно? Тому всі многочлени першого степеня, вони є незвітними. І наступний приклад. Ми його запишемо у вигляді таблички. Я ось тут його намалюю. Так, ось тут пишемо f від x незвідний на q, r і c. F від x незвідний на q, r і c. Тепер тут дивимося, це буде множочлен у нас х квадрат мінус 3х плюс 2. І він розкладається до того таким чином. Х мінус 1 на х мінус 2. І тут у нас множочлен х квадрат мінус 2. І він розкладається як х мінус корінь із 2 на х плюс корінь із 2. І врешті-решт х квадрат плюс 1 дорівнює х мінус і на х плюс і. Так? Правильно? А тепер дивіться, кожен з цих многочленів це є многочлени з цілими коефіцієнтами, так? Кожен з цих многочленів це є многочлени з цілими коефіцієнтами. А множина цілих чисел, вона є підмноженою множини раціональних чисел, множини дійсних чисел, множини комплексних чисел, так? Значить, ми можемо кожен з цих многочленів розглядати як над полем Q, так над полем R, так і над полем C. Правильно? Тобто кожен з цих многочленів це є многочлен над кожним з цих полів. Так от дивіться. Перший многочлен, він розкладається до двох многочленів з цілими коефіцієнтами. А кожне ціле число є раціональним, значить він буде над полем Q яким? Звільним. Над полем дійсних чисел він буде також звільним. І над полем раціональних чисел він буде також яким? Звільним. А, я пригадав, що я хотів, зараз, пів секундочки, ще в електронному конспекті. Так, так, так. Там, давай все далі зробимо. Так, тепер дивіться, і зрозуміло, що якщо він звідний над полем Q, то він тоді буде звідний над полем дійсних чисел, а над полем комплексних чисел. Тепер, х квадрат мінус 2 над полем раціональних чисел він буде незвідний. Чому? Бо якщо він звідний над полем раціональних чисел, тоді він розкладається в добуток двох многочленів з раціональними коефіцієнтами. Так? А це означає, що він тоді буде мати раціональний корінь. Правильно? Тому що якщо многочлен першого степеня, то він має корінь. Так? Але корінь многочлена х квадрат мінус 2 є числами якими? Ірраціональними. Значить, він не може бути звідним над полем раціональних чисел. Так? Значить, над полем раціональних чисел цей х квадрат мінус 2 буде незвідним. Буде незвідним. А тепер дивіться, а над полем дійсних чисел він буде який? Звідний, тому що
ось вам розклад, да, над полем дійсних чисел. Над полем дійсних чисел звідний. Якщо він звідний над полем дійсних чисел, то він тоді буде звідний і над полем комплексних чисел. Тепер х квадрат плюс 1. Знову ж таки, над полем дійсних чисел він є який? Незвідний. Чому? Тому що у вас, якби він був звідний над полем дійсних чисел, то корінь цього множного члена належав би до поля дійсних чисел. А і до поля дійсних чисел не належить. Значить, тому він є тут незвідний. А якщо він незвідний на де, то він тоді буде незвідний над будь-яким підполем, яке міститься. Да? Значить, він буде незвідний і ось тут. А над полем комплексних чисел він є який? Звідний. Ну, от про що свідчить, про що говорить цей приклад? Що поняття звідності і незвідності залежить від поля, над яким розглядається многочлен. Поняття звідності і незвідності залежить від поля, над яким розглядається многочлен. Так, чудово. Тепер властивості незвідних многочленів. Властивості незвідних множин. Наш перша властивість. Якщо перед x незвідний, ну, я зараз не пишу над полем p. З вашого дозволу це завжди мається на увазі. Ми беремо множин f від x над, з кільця множинів над полем p, і він буде незвідний над полем p. Так? Він буде незвідний над полем p. Значить, перед x незвідний і маємо c або епсилон належить до p зірочка, тоді епсилон на p від x також буде незвідний. Тобто, якщо ви множите на будь-який сталий множник від 1 від 0, він ні на що не впливає. Я просто що забувся сказати. Множини нульового степеня вони вважаються ні звідними, ні незвідними. Про них, зрозуміло, множин степеня 1 і більше, який не є незвідним, він буде звідним. А от множини нульового степеня, так. Далі, друга властивість. Якщо P і Q незвідні, і P ділиться на Q, то тоді обов'язково P дорівнює епсилон Q, де епсилон належить до P зірочка. Значить, якщо два незвідних множини, один з них ділиться на інший, то вони відрізняються просто на сталий множок. Все це, в принципі, легко і просто доводиться. Так, далі. Третя властивість. Якщо f це деякий множин з кільця p від x, а p буде незвідний, то тоді або f і p взаємно прості, або f ділиться на p. Значить, якщо F якийсь множин, а P незвідний, то вони або взаємно прості, або F ділиться на P. І врешті-решт четверта властивість. Якщо добуток F на G ділиться на P, а P незвідний, то тоді або F ділиться на P, або G ділиться на P. Значить, якщо беремо добуток F на G, і він випадково, зовсім випадково ділиться на якийсь незвідний многочлен, то тоді обов'язково один з множників ділиться на цей многочлен. Значить, для незвідних многочленів має аналог
основної теореми арифметики. В чому полягає основна теорема арифметики? Ну, пригадуйте. Правильно. Значить, будь-яке натуральне число, відмінне від одиниці, є простим або розкладається в добуток простих чисел єдиним чином 106 до порядку співмножників. Так? Вот. Значить, теорема 74 – це повний аналог цієї основної теореми арифметики, але для незвідних многочленів. Значить, я напишу теорему 74, теорема 74. Ну, в принципі, можете переписати з електронного конспекту. Я скорочено на досі писати не буду, тут цікавіше буде дещо інше. Значить, теорема 74. Значить, кожен многочлен нульового степеня над полем P є або незвідним над полем P, або він розкладається в добуток незвідних многочленів над полем P, причому єдиним чином з точністю до порядку співмножень. Зрозуміло, так? Да? Все те ж саме, тільки от, для многочленів. Цікавим тут є інші приклади. От тоді, коли це було у нас для кільця цілих чисел, пам'ятаєте, я казав, що насправді основна теорема арифметики, вона не настільки тривіальна, як здається. Так? Я не пам'ятаю, показував я вам приклади чи не показував, але зараз покажу приклади, які це підтверджують. І так, тут цікавими є приклад ось такий. Розглянемо кільце Z і коренів з 5. О, бачите? Отже, наповно використовуємо ті позначення, які ми, до яких ми доросли. Да? Значить, це що таке? Це множина всіх чисел виду A плюс BI коренів з 5. Це множина всіх чисел виду А плюс Б і коренів з 5, де А і Б є цілими числами. Так? Так от дивіться, в цьому кільці елемент 6, він подається у вигляді добутку 2 на 3 з одного боку, а з іншого боку це одиниця плюс і коренів з 5 помножити на одиниця мінус і коренів з 5. І можна довести, що елементи 2 і 3, як і 1 мінус і коренів з 5, і 1 плюс і коренів з 5, є, ну так би мовити, простими елементами в цьому кільці. Тобто вони не розкладаються в добуток інших елементів. Це одне, а по-друге, вони не відрізняються один від одного на дільник одиниці в цьому кільці. Ну, зрозуміло, що дуже строго, насправді, це треба ще прочитати, можливо, великий шматок лекцій, або навіть і не одну, для того, щоб зрозуміти, що це буде дійсно так. Але, повірте, скажімо так, на слово, ось, ну от, в межах віри, я думаю, ви маєте зрозуміти, що насправді оце приклад. Тобто ви бачите число 6 розкладене двома способами. І вочевидь, що ну, жодне з... ну, щас. Число 6 розкладене двома способами. Але двійка, наприклад, не відрізняється від одиниці плюс і корінь з 5, одиниці мінус і корінь з 5, ні на жодний множник, немає такого дільника одиниці в кільці z і корінь з 5, щоб ви помножили, наприклад, двійку на нього і отримали 1 мінус і корінь з 5. От таких елементів нема. Тобто це різні прості, так? І ще один приклад, Розглянемо кільце P, тобто розглянемо поле P, от напишу так, не дорівнює одиниці від X. Значить, це буде кільце у нас всіх многочленів F з P від X,
Але таких, що лінійний, що у вас немає лінійного цього члена, немає ікса. Певне дорівнює одиниці від ікса. Це нужна всіх F. З кільця множного членів, тільки щоб коефіцієнт біля степені х дорівнював нулю. Ну, біля ікса. Біля х в першому степені дорівнює нулю. Так от, дивіться. Що для цього прикладу? Що для цього прикладу? Для цього кільця. Ну, можна довести, що оця множина, вона утворює кільце, це буде комутативне кільце з одиниці, ну і так далі. Ну, все для нього виконується. Так от, що для нього ще цікаво? Якщо ми розглянемо, не хочу на іншу дошку переходити, ну ось тут напишу. Давайте ось тут. Якщо ми розглянемо х6, це очевидь елемент звідси. Так от, х6 можна подати у вигляді х3, помножити на х3. А можна подати у вигляді х² на х² і помножити на х². І кожен із них, ну це вже ближче вам до множини членів, буде незвідний в цьому кільці P без P не дорівнює 1 від х. Чому? Тому що х кубі, якби він розкладався, то він мав би як розкладатися? Х помножити на х², або х² помножити на х. Але х у вас то нема, тому що у вас не може бути множини члена з ненульовим коефіцієнтом біля х. Наш він не розкладається, він є незвідним, да? Так само х² не розкладається, бо він міг би розкладатися лише як х на х. Але дивіться, що ви отримали? Ви отримали два різних розклади. Ви отримали два різних розклади і більше того, з різною кількістю множників. Тобто навіть кількість оцих простих дільників не є величиною сталою, да? От кількість оцих незвідних. Ота от нам, ну, там два і там два, а тут навіть, от бачите, от такий цікавий приклад. Тобто, про що йдеться мова? Теорема про, ну, основна теорема арифметики, оця теорема, вони насправді є доволі нетривіальними фактами. Тобто це все, ну, треба і можна доводити, воно доводиться. Далі, наступна теорема 75. Теорема 75. Теорема 75. А, стоп, вибачте, забувся. Перед теоремою 75, зараз, секундочку. Все правильно, тільки я одне ще забувся сказати. Перед теоремою 75. Зараз все скажемо. Значить, множичлен f від x. Множичлен f від x. З кільця множичленів над полем. Називається нормованим. Нормований. Або те ж саме, що унітарний, якщо його старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Якщо його старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Навіщо нам треба цього пронормований унітарний, ну, нормований або унітарний множичлен? А все завдяки властивості 1. Дивіться, якщо я беру множичлен p від x, то на який би я його множник не домножав, ну, мається на увазі на число, на елемент з поля, я все одно буду отримувати незвідний множичлен. Да? Тобто, по факту, нам здається, що таких множичленів, от якщо я візьму p від x, один множичлен, а поле P, наприклад, нескінченне, то я можу що робити? Множити на всі елементи підряд з поля і отримати нескінченну кількість незвідних множників, незвідних многочленів. Так? Але по суті це буде один і той же многочлен. Зрозуміло?
А щоб уникнути, щоб їх усіх, ми беремо просто представник, унітарний многочлен, щоб старший коефіцієнт дорівнював одиниці. Тоді зрозуміло, ви берете будь-який інший многочлен, якщо у нього старший коефіцієнт дорівнює одиниці, а інші відмінні, то тоді це буде так. Ну і от, ідея зрозуміла, да? Навіщо нам потрібно нормоване або унітарне. Так от, теорема 75. Теорема 75. Для довільного поля P, множина всіх незвідних над полем P унітарних многочленів є нескінченною. Множина, ну можна позначити, давайте так, P з хвилястою лінією, множина всіх множина P з хвилястою лінією є нескінченною. Тобто множина всіх незвідних над полем P унітарних многочленів є нескінченною. Множина всіх, або як ми писали, через ось так, да? Ось такий значок. Множина всіх, кількість, да? Всіх незвідних над полем P унітарних многочленів є нескінченною. Тобто це що означає? Що яке поле P ми не взяли, принципово для нього, що там, все нормально? Принципово для нього існує нескінченно багато от саме різних унітарних многочленів. Тобто це не один і той же многочлен, тільки в різних варіаціях, да, домножили і отримали. А їх саме унітарних нескінченно багато. Доведення. Ну, ця теорема, ця теорема є аналогом теореми Евкліда про нескінченність множини простих чисел. Ця теорема є аналогом теореми Евкліда про нескінченність множини простих чисел. І доведення цієї теореми не можу собі відмовити у задоволенні, ще раз навести, як воно працює ось тут. І так, два випадки. Випадок перший. Якщо поле P нескінченне, то тоді, дивіться, x мінус c будуть, це унітарний многочлен, да, коефіцієнт дорівнює одиниці. Це пробігає все поле P, а множина P, яка нескінченна, значить ви отримаєте нескінченну кількість многочленів першого степеня вже. Правильно? Значить, тоді x мінус c, де це пробігає P, і дасть вам нескінченну кількість унітарних многочленів, незвідних. Унітарних незвідних многочленів. І другий випадок, який? Якщо P, це ж таки поле яке? Скінченне. Тобто цей фокус не прокатить. Тоді що? А тоді, звичайно, класичне доведення Евкліда нескінченності множини простих чисел. Нехай P1, P2 і так далі, PS, усі незвідні над полем P, многочлени, так? P1, P2 і так далі, PS, усі незвідні над полем P многочлени. Тоді розглянемо многочлен F, який дорівнює їхньому допуску, плюс 1. За основною теоремою, ну ця основна теорема арифметики, ви або побудували новий незвідний многочлен, так? І тоді ви знайшли ще один незвідний. Або він ділиться на якийсь незвідний многочлен. Але на P1 він не може ділитися. Тому що остальші приділені один. І на P2 не може, і на PS не може.
Тобто на жоден з цих членів, які там вказано, він ділитися не може. Да? Значить, він або існує інший якийсь незвідний многочлен, або він сам є незвідним многочленом. Тобто класика. Доведені мільйон років, ну не мільйон, ну декілька тисяч. І ось маємо таку штуку.